Олексій Садовий народився із 3% зору. В дитинстві ще міг бачити обличчя і великі предмети. Ставши дорослим, він втратив і цю можливість. І зараз розрізняє лише гру світла і тіні. Та відсутність зору не завадила парубку здійснити всі свої мрії. Зараз йому 26 років. Він стажувався у Кремнієвій долині і розробляв програми для незрячих. Нині хлопець працює керівником групи розробників у столичній компанії. Займається створенням програм для закордону. Олексій сміливо руйнує стереотипи, грає на гітарі, піднімається в гори та занурюється за квалангом. Вірте в себе, і інші будуть вірити разом з вами.